Я вам дам свого вірша, можна? Там сім'я. Якби прокинувся Кобзар, починається. Якби прокинувся Кобзар, якби побачив оті пики, то взяв би доброго патика і всю ту зграю б розігнав. З'являється тінь великого Кобзаря і мовить. Хіба я цьому вас навчав? Хіба за це носив кайдани? Життя своє усе ж раз здав, щоб світом правили похани. Над синами козацькими знов поганці панують. А пройди світи магнати, жиру пісяться. Чекую, ви прости загнали злидні, благодетелі народні. Розкрадають мільярдами, копійками дарують. Дешевше за свого собаку, ціною плюс простий багаті. Пошанні лише срібло, злато, авто люксове та палаци. Але знайте, бурдалаки, день настане, суд прийде, море крові, сліз народний, здожне вас поглине. Цього вірша написано з приводу посадання вінків та квітів до пам'ятку Тараса Григоровича Шевченка, делегацію високих державних посадовців, день його річниці народження. Дарую вам це. А як вас звати, представте? Юрій Шелученко. Автор книги «Шекспір жив», «Шекспір жив», подякую від королеви, є подяка від королеви.